Чергове РНЗ Сергій Фетисович, пожежа на другому поверсі. Будь ласка, відправте пожежну команду. Пожежа на другому поверсі, казарма 15, дробь 2. Я воля 29, як зрозуміли прийом. Рубін 01 прийняв, в'їжджаємо на пожежу. На подію викликали медичний взвод військової частини. Рятувальники евакуювали з казарми 9 військовослужбовців. Один солдат за сценарієм надихався диму. Із задимленого приміщення його виводять пожежники. Чекав, коли приїдуть ДСНСники, типу, пожежні, щоб не спасти. Ну, звісно, надихався гарного диму, чуть рано не відключався, але приїхали швидко, евакуювали. Рятувальною операцією керував начальник караулу Олександр Римар. Всередині, в самому приміщенні, було знайдено потерпілих, яких в апаратах на стиснутому повітрі ми вивели їх. Після евакуації один із військових пожежного взводу частини гасить вогонь. По команді пожежа виїхали на і ліквідували пожежу, очаг пожежі. Пресофіцер військової частини А3215 Юрій Кульпа розповів, для чого проводять такі навчання. Аби кожен зумів вчасно прибути на пожежу, аби були розгорнуті пожежні розрахунки, ну і ліквідувати пожежу або надзвичайну ситуацію у найкоротші строки. Були задіяні військовослужбовці у складі різних підрозділів, а це представники медичної служби, пожежного взводу, був піднятий по тривозі черговий підрозділ, який здійснював евакуацію майна і техніки. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.